Генеральне консульство України в Чикаго та Іллінойське відділення Українського конгресового комітету Америки сьогодні зорганізували цю акцію в підтримку наших політичних українських політичних в'язнів Сенцова та Кольченка і так само Надії Савченко в зв'язку з вироком, який отримали Кольченка і Сенцов. Їх було засуджено до 20 та 10 років ув'язнення. Це є абсолютно упередженим рішенням, це вироком, це абсолютне нехтування нормами міжнародного права, нехтування фундаментальними правами людини, це сфальсифіковане рішення, людей було викрадено, вивезено. І, ви знаєте, так не може більше далі продовжуватись. Росія далі продовжує не тільки заарештовувати, засуджувати наших людей. Тобто це політичні в'язні. 21 століття і є політичні в'язні. Це просто страшне насправді. А на додаток Росія далі продовжує, звичайно, вести війну в Україні, підтримувати сепаратистів. І я вважаю, що ми всі разом, усією світовою спільнотою, і в тому числі в Сполучених Штатах, маємо сказати наше рішуче ні, висловити наш рішучий протест проти цього. Ми сконтактувалися зі всіми конгресменами і сенаторами міста стейту Іллінойс. І їх шостеро відразу нам переслали листи засудження. Так що це дуже-дуже важливо, щоб публічно засуджувати ті всі акти сталінізму і тероризму. Крім того, я б хотіла згадати, що ми нещодавно довідались про те, що Путін має приїхати до Нью-Йорку, до ООН. І своєю російською делегацією на відкриття асамблеї ООН. І це буде дуже важливо, щоб українці Америки там зорганізували дуже ділову акцію проти нього. Це треба чітко зорганізувати, щоб пустили на всіх засобах інформації в Америці і по світу. Це скандал, що він приїжджає. Це є тут земля наша тепер, і нам треба чітко зареагувати. Ми прийшли тут підтримати наших українців, які борються за нашу вільну державу. Хоча ми зараз не вдома, але ми з думками з всіма, хто бореться за Україну і за її волю. І це, що політичні в'язні, як Сенцов, Кольченко і Савченко, зараз переживають, це я не можу уявити, як це їм бути ув'язненими за повністю фальсифікованою справою і в чужій країні.